Високі рейтинги Ланы Дель Рей і її численні престижні музичні премії лише підтверджують талант американської співачки. Проте, коли дівчина тільки починала свою кар'єру, вона не вірила у власні сили, а тому обирала простіші шляхи, як потрапити у шоу-бізнес. У своєму інтерв'ю Лана заявила, що заради заповітної мрії їй доводилось лягати в ліжко з багатьма продюсерами і впливовими людьми зі світу музики. Однак після сексу із ними співачка залишалась ні з чим. Усі обіцянки про контракти виявлялись лише обіцянками. Звісно, після таких сміливих зізнань артисти-початківці будуть вдячні Дель Рей. А от що скаже її нинішній бойфренд – велика інтрига. Нагадаємо, не так давно вона почала зустрічатись з італійським фотографом Франческо Кароцині. І за словами світських хронікерів, у пари усе серйозно. Хочеться вірити, що новий кавалер американської зірки поставиться із розумінням до її інтерв'ю. Так само, як не взяв до уваги її дивні бажання долучитись до легендарних музикантів, котрі померли у 27 років. Перерахувати усі скандали за участю Шайі Лабафа важко. І ще важче зрозуміти мотиви актора. Можливо, усе пояснює алкогольна залежність зірки, від якої він взявся серйозно лікуватись. І якщо до цього він не дуже зважав, які наслідки має згубна звичка на його репутацію, тепер у Шаї з'явилась сильна мотивація не повторювати колишніх помилок. Восени почнеться промо-кампанія фільму «Лють», у якому Лабаф зіграв разом із Бредом Пітом. Звичайно, обидва актори братимуть безпосередню участь у рекламному турі на підтримку кіноновинки. А Шая, видно, дуже поважає свого мегапопулярного колегу. Причому настільки, що намагатиметься усіма силами не підвести його. А це значить, що з алкоголем треба зав'язувати. Аби уникнути конфузу, коли він стоятиме поруч із Бредом, Лабаф за допомогою кваліфікованих людей рухається у напрямі тверезого життя. Представник 28-річного актора заперечив перебування зірки у реабілітаційному центрі, однак підкреслив, що Шая дійсно лікується від залежності.